В Одесі сьогодні мітингували студенти Національного медичного університету. Вийшли молоді люди, які приїхали на навчання з Індії. Кажуть, вони проти нового керівництва вишу. За словами іноземців, за нового ректора в університеті почалися гоніння проти неугодних викладачів. В ректораті натомість були здивовані, що студенти не звернулися до керівника вишу особисто і пропускають, що мітинг організували опоненти. Нагадаю, попереднього ректора Валерія Запорожана звільнила в.о. міністра охорони здоров'я. Після цього змінилися інші керівники університету. Запорожан звернувся до суду. Розгляд справи триває. Коли ми поступили сюди, це був із лучших університетів в Європі. Ну, зараз Дубініна його розвалює. Ми вийшли сюди, ну, щоб сказати свій протест. Ну, тому безпределу, який творить в нашому університеті. Ми постійно перебуваємо на постійному зв'язку з головою студентського самоврядування іноземців і якихось претензій до роботи, які були вислухані і пропущені повз, жодного разу не були висловлені з їхнього боку.